учасником Революції Гідності, брав участь для кожного добровольця, який боровся за свою батьківщину, це одна із самих вищих нагород рахується. Тому коли люди, за які вони боролися, їх, скажімо, не забули і признають. Тому для нас це дуже важливе значення має. Була сформована мною комісія із голів громадських організацій, з добровольчих організацій, і ми в такому режимі онлайні, тобто кожен, як кого знав особисто, був впевнений в своєму побратимі, відповідно висував кандидатуру, і ми його представляли до цього нагородження.